Доброго ранку, в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці виявлено трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася одна ДТП без травмованих. У Дунаївцях водій «Опеля Комбо» під час здійснення обгону не дотримався безпечного бокового інтервалу і зіткнувся з «Фіатом», який рухався в попутному напрямку. У Хмельницькому виявлено двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. Неправильний проїзд перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. На службу 102 надійшов 71 виклик, більшість яких пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю у громадських місцях. Сьогодні об 11 годині в приміщенні Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 10 презентують книгу «Флора Хмельниччини». Розповів директор Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Василь Климчук. За його словами, видання містить інформацію про весь рослинний склад області і стане в нагоді як студентам природничих факультетів, так і пересічному читачеві. Ця книга унікальна, вона пройшла через комісію, спеціальну комісію Міністерства освіти, яка дає дозвіл на такі книги. Книга отримала гриф Міністерства освіти Національної академії педагогічних наук. Вона вийшла тиражом 1500 примірників. Кожна школа таку книгу до 1 вересня отримує від нас безкоштовно. Більшість шкіл вже отримали цю книгу. Вона буде використовуватися вчителями на уроках і для гурткових занять в позаурочний час. Крім цього, ця книга буде корисна дуже для студентів природничих факультетів. Спортивні секції бойових мистецтв Шепетівки влітку не закриваються. Усі канікули школярі відвідують тренування та готуються до осінніх змагань. Про це розповідає один із тренерів бойових мистецтв Олег Рудич. За його словами, не буває ані канікул, ані вихідних. Інакше спортсмени ризикують втратити форму. Це змагання з бою самбо в Шепетівському спортивному залі «Локомотив», де з 2005 року на громадських засадах працює тренер Олег Рудич. Він веде секції вільної боротьби, бойового самбо, а тепер ще й хортингу. На питання, чому працює безоплатно, тренер відповідає. Я як почав тренувати діток, мені було цікаво з ними. Хотілося побільше хлопчиків забрати з вулиці, щоб вони там не шукали непотрібних пригод. Я не чекав ніякої матеріальної віддачі. Просто хотів передати все, що знаю і вмію. Я не замислювався, що мені платню якусь повинні давати. Шепетівський спортивний зал «Локомотив» порожній тільки зранку. І як от зараз, після обіду, він вщерт наповнений людьми. Тільки до Олега Рудича, тренера з вільної боротьби, хортингу та бойового самбо, приходить 50 дітей. Колишній спортсмен, срібний призер чемпіонату світу з бойового самбо Євген Яворський також займався в цьому залі. Тут створена правильна атмосфера. І наскільки я знаю, і судячи по тому, хто звідси виходить з цього залу, то саме моральні якості прививаються тут правильно. Тому що коли людина отримує силу, це ж не просто сила, це велика відповідальність, як вона її буде використовувати. Олег Рудич каже, двічі пробував змінити місце роботи, але спортивний зал, в якому з дитинства тренувався сам і де тренує дітей, став його другою домівкою. Цей зал – його спортивний дух. Тут своя атмосфера. Звідси вийшли майстери спорту, чемпіони Європи і світу. Євген Яворський тепер працює в іншій сфері, але каже, без спорту йому було б важко в житті. Мені було дало багато, що в першу чергу це характер. Характер – це коли важко, це ти продовжуєш працювати і рухатись вперед. Це дуже головне, і спорт цьому дуже допомагає. Коли важко, спорт як ніде. Коли в спорті дуже важко, тому що там працюєш фізично, працюєш висока конкуренція. Тобто ти проходиш через якісь етапи, через якісь змагання. І все це, хоч не хоч, воно те змінює. 16-річний кандидат майстер спорту з бойового самбо, чемпіон України з бойового самбо і хортингу Андрій Шамрай щовечора на канікулах приходить на тренування. Треба підтримувати форму. З літа саме краще набирається вона. Андрій Шамрай готується до чемпіонату Європи з бойового самбо в Чехії, тому тренується кілька разів у тиждень. Так, то 5. Ще будемо по деяких днях по 2 тренування в день. Інтенсивно тренуватися, слухати тренерів, що вони кажуть, так і робити. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділя Центр. Це остання інформація випуску. Побачимось о 8:30.